відкрита трибуна. Як ви вважаєте, чому футбольне поле на стадіоні «Металург» припинили поливати? Тому що його ніхто, мабуть, не спонсорує. Забили, команди нету. Все, нікому не треба. Ну, во-первых, команда «Кривбас» розпалася, а во-вторых, що сам стадіон рушиться, ніхто його не ремонтує, ніде нічого. Тому і поле западає, там ніхто не хоче грати, тому що само здання розрушується. Вот. Ну, тут би треба приложити немного, щоб встановити його, а потім і буде поле. Ну, я об'ясняю просто. Сейчас система власти, которая называется капитализм. Пришел эффективный собственник. Вот и все. И он командует. Ему не надо ни спорт, ни наука, ничего не надо. Ему только надо набивать карманы самым простым путем. Вот и весь ответ. Мое мнение, наше руководство совсем запустило бассейны, стадионы. І не тільки «Металург», і «Горняк», там басейн в такому состоянии, і ніхто його не ремонтує. Я, ви знаєте, я пропрацювала в басейні на «Горняки» десь год, років 15. І тепер я просто, знаєте, здивована тим усім, яке відношення зараз до оцих діти, не знають, куди їх тепер треба діти. Вони там такі були гарні діти, так плавали гарно. І не тільки тут, і на «Металургі». Я не розумію, навіть, ви знаєте, настільки здивована оцим усім відношенням руководства до цього всього, що з нами відбувається. Думаю, що кошти економлять просто-напросто наші місцеві власті і не поливають. Ну, я не могу сказать, в чем настоящая причина того, почему его не поливают, но я хочу сказать то, что я вижу. А вижу я еще следующее, то, что, например, наши знаменитые городские часы тоже не в ухоженном состоянии. Почему так происходит, я не могу сказать, но могу догадаться лишь о том, что все-таки наши власть имущие люди, они халатно относятся к своим обязанностям, возможно. Возможно, деньги, которые выделяются бюджетом на и полив, на облагораживание и стадиона, и каких-то наших городских достопримечательностей, не идут по назначению. Поэтому это лишь мое сугубо личное мнение. Открыта трибуна.